Омікрон дістався Буковини. У жителів області почали виявляти новий штам коронавірусу. Зараз лабораторно підтверджені всього 16 випадків. Однак хворих може бути в рази більше, адже зразки відбирали по всій території області. А з моменту першого встановленого хворого пройшло більше 10 днів. До слова, якщо попередній штам переважно вражав легені хворих, симптоми омікрону більше нагадують звичайне ГРВІ. У інфікованих з'являється нежить, чхання, біль у горлі, хрипота, головний біль та втома. Рідше – підвищення температури. Втрата смаку та нюху теж вже не такі поширені. Загалом новий штам переноситься легше, проте його заразність порівняно з дельтою більша. Людина, яка його підхопила у перші дні, може заразити більшість свого оточення.